Нас порахують аж у 2023 році. Кабмін затвердив проведення всеукраїнського перепису населення. І урядовці навіть визначили його вартість. За попередніми розрахунками, перепис коштуватиме державі понад 7 мільярдів гривень. Більшість цієї суми піде на зарплати для тих, хто, власне, його проводитиме. А для цього потрібно приблизно 98 тисяч людей. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Німчинов. Я зазначу, що востаннє перепис українців проводили аж 2001-го. І останні 10 років його постійно обіцяють організувати, але потім переносять.